3,5 години на трасі через несправність рейсового автобуса та розробка проєкту будівництва лікарняного комплексу на базі обласної інфекційної лікарні. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Три з половиною години на дорозі Р-06 знаходились пасажири автобусу «Київ-Херсон». 7 квітня близько 17:00 неподалік міста Первомайськ зламався автобус. Пасажирів про причину зупинки водій повідомив через півгодини. Віолета Антоненко тим автобусом поверталася до Миколаєва. Зупинилися на трасі. Через півгодини він нам каже, що зламався шланг від топливної, ми нікуди не поїдемо. Спустя годину він дзвонить шефу, розказує ситуацію, а він йому каже, що автобус ми до вас присилати не будемо, тому чекайте, чекайте. Ми чекаємо ніякої інформації, водій також нічого не знає, люди також панікують. За годину хтось вже на попутках роз'їхався, когось знайомі забрали. Вже через півтори години шеф водію каже, що будемо чекати ніч і їхати на Первомайський ринок шукати цей шланг, бо автобус ми не присилаємо. Ми дзвонили на гарячу лінію на два номери, там нам сказали, що про цю проблему ніхто не знає, хоча нам водій сказав, що він подзвонив на лінію і сказав, що в нас поломка. Виявилося, що не так, збрехав. Всі, кожен з нас подзвонив на цю гарячу лінію, розповів, пообіцяли передзвонити, що вони будуть з цим робити, але мовчать. Через 3,5 години більша частина пасажирів поїхали до Миколаєва автобусом іншого перевізника. Під'їжджає автобус Гаджиїв. Ну так, чисто водійська солідарність, тому він не зупинився. Ніхто нікого не визивав. Підходимо до водія, він каже, 200 гривень до Миколаєва. Що це таке? В ітогі домовилися до того, що ті, хто покупав квитки на автовокзалі, ті поїхали безкоштовно. А ті, хто вже безпосередньо на місці домовлявся з нашим водієм Гюнцеля, то вони залишилися на всю ніч. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Кореспонденти Суспільного зателефонували до головного офісу перевізника «Гюнцель», що знаходиться у Києві. Працівники компанії зараз ситуацію не коментують, але готові спілкуватися через офіційний запит. Про причини аварії та відповідальність перевізника ми розкажемо після відповіді. На Миколаївщині розпочали розробку проєкту будівництва лікарняного комплексу на базі обласної інфекційної лікарні. Про це йшлося під час наради у будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Проєкті роботи очолює начальник управління капітального будівництва області Ілля Лукін. Друге питання. Ілля, скажи, будь ласка, ви включилися? Да. Скільки вам треба часу на проєкт? 2,5 місяця десь так. Скільки він буде коштувати? Десь 1,5 мільйона. Згідно цього положення, у нас є гроші на це. Ми зараз вирішаємо. Валентин Васильович. Ми відпрацювали питання, щоб скоріше зараз замовником управління охорони здоров'я після на сесії перерозподілення. Відповідними фахівцями управління охорони здоров'я облдержадміністрації спільно з керівництвом обласної інфекційної лікарні розроблено завдання на проєктування нове будівництво інфекційного лікувального корпусу в Миколаївській обласної інфекційної лікарні. З метою фінансування проєктно-вишукувальних робіт для обласної дитячої інфекційної лікарні та виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва нового корпусу, управління охорони здоров'я пропонує залучити кошти залишку медичної субвенції, що склалися станом на 1.1.2019 року, або за рахунок коштів обласного бюджету шляхом видання розпорядження голови обласної державної адміністрації. Нагадаємо, 2 квітня 2019 року Миколаївську обласну дитячу інфекційну лікарню терміново закрили через аварійний стан будівлі. Хворих дітей та працівників лікарні перевели до інших медичних закладів міста.
На цьому я з вами прощаюсь, передаю слово студії «Нового дня». Мої колеги з ранкового шоу продовжать. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.